Він вам не Дімон. Скандальний фільм російського блогера Олексія Навального про корупцію прем'єра РФ Медведєва сколихнув Росію. 60 тисяч людей вийшли на вулиці з вимогою пояснити, а звідки ж у державного службовця королівські маєтки. Замість відповіді – автозаки та ОМОН, як в 2014 році в Україні. Росіяни, до речі, тоді наші вимоги до влади не підтримали, а ось ми не такі. Аби зробити свій внесок в перемогу демократії в Росії, ми навіть зателефонували у ФСБ. Що ми їм сказали і як вони відреагували – далі в програмі. Навальний этот излечимо, как вы думаете? Я думаю, да. Маєш свою думку? Отримаєш по голові омонівським кийком. Брянського школяра вчителі відправили до поліції. Знаєте за що? За те, що сказав, що підтримує опозицію. Це неправильно, у вас в госпіталі гражданську позицію, що з патріота в вашому класі ні. Це розмова в його класі. Викладачі зомбують школярів. У нас зараз дуже устойчива і дуже крепка політика у нашого лідера. У нього дуже високий рейтинг. Сталін повертається в Росію. Стукатство та політичні репресії. Заарештувати за власну громадянську позицію можуть навіть дитину. Не вірите? Дивіться. Ми зателефонували в різні відділки міліції Росії – від Брянську до Новосибірську. Хочемо дізнатися, чи може у сучасній Росії щось загрожувати дитині за неправильну політичну позицію. Син у мене, обалдуй, в 50-й школі учиться, і от це зв'язався з цими ідіотами, які зараз в Москві, от ці заварушку роблять з Навальним, от ця вся опозиція, шміція, там, поможуть. Та йому 16 років. Запишіть телефон. 16-річним хлопцем готові зайнятися одразу. Він на 9-й гвардійській дивізії в 50-ті учиться. Мій син – опозиціонер, а значить націонал-зрадник. Всі хочуть допомогти моєму горю. 2-3-2-15-07. Участвує у всіх цих опозиційних рухах, підтримує Навального. Ну, він ще не совершеннолетній, тому прийде інспектор ПДН. А скажіть, зараз він де знаходиться? Готові хоч сьогодні прийти до школи, публічно осудити його перед класом, провести виховні бесіди з друзями, вчителями і навіть директором, аби повітря вільнодумства не ширилося школою. Ми будемо приймати міри. Кремль настільки наляканий, що готовий навіть контролювати думки дітей. Діти мають любити тільки Кім Чен Путіна. І от це я недавно відкрив його страничку ВКонтакті, бачу там Яшин, Навальний. По-любому з ним будуть розмовляти, спілкуватися. А ця звичайна пара політпропаганди у Московській державній консерваторії закінчилася скандалом на всю федерацію. Цього разу вивчали список зрадників батьківщини. Це зробити на Ксенії Собчак. Ліліо Мустафа, слышали, так? Путін називає п'яту колону предателем. Дістається навіть померлим. Бараненков Денис, бувший депутат Госдуми КПРФ. Ну і найголовніший зрадник Росії. Макаревич Андрій, знаємо? А, Макаревич, не знаю. Це ви у нього спросите. Один студент наважується читати перелік ворогів нації, подумати тільки, із глумливою інтонацією. Актриса Лія Хіджакова. Прошу прощення, чим вона так не насоліла? Вона не насоліла, вона вибрала просто свій путь і все. Як насоліла? І одразу ми враги народу? Таке йому, звичайно, не пробачать. Кафедра та студентський партактив вишу на повному серйозі обговорюють, чи треба за фальшиві нотки відраховувати ненадійного музику. До Лубянки недалеко. Як далеко політична інфекція поширилась від Москви? Цікаво, що з приводу мого вольнодумного сина мені порадять у Новосибірську. Що можна робити з ним? Я в тому, що він от зв'язується з цими Навальними, Яшинами. Це так, це понятно. Це от елементарно. Беседа психолога.
Во-вторых, как бы беседа с инспектором на вашей территории, инспектор как бы такая, что она ему мозги промоет очень хорошо. Горе в родині. Вам неудобно будет на опорный пункт сейчас с ним подойти? Этот Навальный, этот излечимо, как вы думаете? Я думаю, да. Хлопцю готові зламати все життя. І це через те, що він має власну точку зору. Школу придеться їм поговорити, либо характеристику запросити. На щастя, цей випадок тут не поодинокий. У нас бувають різні ситуації, повірте, ви не єдиничні случаї. Агонія Кремля. Чим я хотіла виступити з предложенням? Раз критикуєш, значить предлагай. Будь-яке вільнодумство суворо карається. Всім інакшим автозак «Колонія». Або куля.